Блин, ты чуешь? Тебе что не грызу? Хорошо. Чуешь, ты нормальный? Что за дело? Не, сука, это гадок кончик, понял? Хорошо. Почему? Это ведра гует. Руки, блин. Нет, что ты руки убери отсюда. Андрій, 70-60. Чуєш, ти нормальний? Що це за дело? Ні, сука, це кончик, понял? Хорошо. А ти відео зробив? Чому? Це відреагує. Руки, блядь. Ні, що це? Руки вбери отсюда. Чуєш? Не дрожай. Це нормально? Це нормально? Нормально? Чуєш? Це що не грузу? Хорошо. Нормально, ну міліція, відреагуйте, як це так? Хорошо. Чому? Я тебе почув. Ти мене почув? Так. Блядь, бичара, блядь. А ти що? Нічого. Що? Що ти пихаєшся? Блядь, дурачок ти. Так? Хорошо. Дождіте. Хорошо. Ти не забудь, що ти ж... Живеш. Хорошо, ну. Тобі ж тут жити. Все. Вон, я тебе почув. Добре. Чи ж ти її знімаєш? Дай сюди. Прийміть міру. Ні, а що ти? Стекло, пішли побалакай, мужик мужиком, пішли. Пішли побалакай. Пішли побалакай, мужик мужиком. Побалакай. Чубі. Хорошо. Вешайте. Хорошо. Вешайте. Добре. Добре. Що таке питання? Може ми вийти на вулицю для відібрання заяви, тому що наші машини там стоять, а ваш працівник поводиться неадекватно? Та не мені, що з вами ходить, що... Поставити? Я понімаю. Я тут, якби... Ми переживаємо за своє, за свою власність. Хлопчика. Я був тільки на касинку. Включи камеру. Включи камеру. Я прийду на суму жопу. Хорошо. Можна. Машина, я не знав, що це твоя машина. Пішли по балаку. Та не хотіли, що ми говорили. А ти що робиш? Руки! Ти що робиш? Руки убери! Руки ти убери! Пішли, ти веди себе адекватно! Працівник, веди себе адекватно! Працівник чого? Я граждан! Міліції! Я так дали, що так квітку віддали! Так, да, інформація! Що це таке? Я не хапаю! Так? Ти тут сумніваєшся? Сумніваюсь. Пішли один на пока я сумніваюсь. Мені нема про що ти з тобою говориш. Іди на тим по балаку. Мені з тобою нема про що. Пішли, чмо. Що? Іди сюди, підар. Ти підар, гноїв. Хорошо, я тебе почув. Чи ти різеш моє особисте життя? Я до тебе лізу. Чого ти різеш моє особисте? Я тобі ще раз не трогаю. Ти що ти хапаєш? Ти що попутав? Та успокойся ти. Що це таке? Ти щось попутав? Успокойся. А я хочу, я гражданський. Який ти гражданський? Чмо, іди сюди. Що я до тебе? Іди сюди, чмо. Зайки нахуй телефон. Телефон витягнув. Ведися нормально. А я мені пухну. Ні, так при чому тут ти кувай? Штовхуєш, Ольга, ти що? Ти мене штовхуєш. Я тебе руками трогаю. Не трогай. Пішли в райвідділ. Я тебе трогаю? Віталь, пішли. Іди сюди, чмо. Пішли. Чмо стикове, іди сюди. Чуєш? Що, борзий сильно? Так. Молодець. Чуєш, ти скакаєш. Та мені пухну, що в нього ноги поломані. Лапи убрав. Лапи убрав. Пішли в райвідділ, кажу. Ти що, я попутав. Лапи убрав. Руки я не беру. Що ти підходиш, голубий чи що? Не знімай, блядь.
Ну, це тебе голова зробить. Я заяву на тебе писав. Що тебе до мене лізе в життя моє особисте? Що я до тебе лізу? Чого ти лізеш моє особисте життя? Я до тебе лізу? Чого ти лізеш моє особисте життя? Я до тебе лізу?